Бажаю здоров'я, шановні українці! Дозвольте доповісти про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 17 березня 2022 року. З 9 запланованих гуманітарних коридорів сьогодні спрацювало 8. Донецька область. З міста Маріуполь виїхали майже 800 приватних автомобілей. Люди також виходять з міста пішки. Станом на зараз до міста Запоріжжя сьогодні вже доїхало більше 2000 людей, але потік не припиняється. Разом з тим, для всіх, хто виїхав із Маріуполя, організовано тимчасові пункти допомоги в Бердянську. Також завтра такі пункти почнуть діяти і в місті Мангуш. Всіх людей, які йдуть пішки, будуть довозити з Мангуша до Бердянську. На жаль, колона автобусів з бензовозом, яка сьогодні була відправлена із Запоріжжя до Бердянську, була зупинена на російському блокпості у селищі Василівка і продовжить рух по маршруту лише завтра вранці. Також завтра зранку з міста Запоріжжя буде відправлено по маршруту ще 10 автобусів, які забиратимуть маріупольців до Бердянська. Київська область. З міста Бородянка до Житомира виїхало 20 автобусів з місцевими мешканцями. Це близько 160 людей. З села Шевченково і сусідніх сіл в місто Бровари виїхав 41 автобус та 200 приватних авто. Це близько 1500 людей. Також було доставлено 36 тонн гуманітарної допомоги у вигляді продуктів та медикаментів до міст Гостомель, Буча, сіл Семиполки, Марківці і Опанасов. Всього гуманітарними коридорами сьогодні евакуйовано 3810 людей. Доставлено продовольства і медикаментів близько 40 тонн. Тепер про коридор, який не спрацював. Це Харківська область. Через обстріли не спрацював коридор для гуманітарної допомоги з міста Харкова до міста Вовчанськ. Ми продовжуємо працювати над узгодженням маршрутів для доставки гуманітарної допомоги до всіх оточених і заблокованих міст. Сьогодні відбулася зустріч прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста Пітером Мауером. Під час цієї зустрічі ми підняли питання щодо необхідності організації збирання і ідентифікації тіл загиблих військових сил окупанта. Ми звернули увагу Червоного Хреста, що Росія досі не звернулася з проханням про видачу тіл і останків їх загиблих, кількість яких вже давно перевищила 14 тисяч. Ми звернулись до Пітера Мауера, щоб він запропонував Росії проявити повагу до своїх загиблих солдат і почати перемовини, щоб забирати їх з України. Також хочу повідомити наступне. Відповідно до міжнародного гуманітарного права, Україна створює Національне інформаційне бюро. Таке рішення було прийнято сьогодні, 17 березня 2022 року, на засіданні уряду України і затверджене відповідним розпорядженням. Зокрема, Національне інформаційне бюро діятиме і відповідно до міжнародного гуманітарного права, статті 122 Женевської конвенції про поводження з військовополоненими та статті 136 Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни. Враховуючи, що Україна є однією із сторін у цій війні, ми зобов'язані так поводитись. Ми цивілізована країна і дотримуємось міжнародних норм. Національне інформаційне бюро буде знаходитись у сфері Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Ключовою метою Національного інформаційного бюро є збір усіма можливими способами узагальнення даних про українських військовополонених, загиблих, зниклих безвісті, незаконно утримуваних Російською Федерацією, у тому числі і мирного населення. Крім того, відповідно до офіційних даних Генштабу Збройних сил України, втрати особового складу ворога вже перевищують 14 тисяч. Наші захисники щоденно беруть у полон тих, хто незаконно вторгся на нашу територію з 24 лютого поточного року. Тож, списки як загиблих, так і військовополонених ми теж складатимемо. Їхні родини будуть знати, куди влада Росії відправила їх чоловіків, дітей та братів. В подальшому ми створимо
щось на кшталт обмінного фонду і через структури Міжнародного комітету Червоного Хреста, який виступатиме нейтральним посередником, будемо надавати інформацію супротивній стороні. Ця робота дозволить Україні вкотре довести злочини Російської Федерації та в перспективі активізувати, розпочавши процес обміну полоненими та тілами загиблих. Вже сьогодні Національне інформаційне бюро з 21 години поточного дня запустило гарячу лінію 1648 та 044-287-81-65 для первинного збору інформації та комунікацій з постраждалими. Лінія також функціонуватиме в месенджерах. Наразі оперативно вживаються необхідні технічні процедури, що дозволять розпочати виконання означених повноважень. Ще раз всім бажаю здоров'я, бережімо себе, бережімо нашу Україну. Все буде добре, все буде Україна і до завтра.